За минулу добу від COVID-19 на Тернопільщині померли 6 осіб. Серед них 63-річна жінка, 77-річний та 67-річний чоловіки з Тернопільського району, 80-річний тернополянин, 74-річна жінка та 83-річний чоловік з Чортківщини. Станом на сьогодні плюс 183 нових випадки коронавірусної інфекції зареєстрували на Тернопільщині. У Чортківському районі захворіли 40 людей, у Кременецькому – 39. У Тернопільському районі COVID-19 підтвердили у 104 осіб. Станом на 8 грудня у лікувальних закладах Тернополя 167 хворих на коронавірус, 92 пацієнти на кисневому концентраторі. Одужали за минулу добу 364 жителі Тернопільщини.